И домота. Кажемо, що вершина В є, досяжна з вершини В й. Якщо в мене існує маршрут, який починається у В і закінчується у В. Якось треба позначати, що там не одне рибок, так? Тобто досяжність — це просто можливість почати в одній вершині і, ходячи ребрами графу, завершити шлях у іншій вершині. Матриця досяжності графу, так? Це, відповідно, квадратна n матриця. Елементи якої є нулями та одиницями. Нулик, якщо вершини недосяжні, один, якщо вершини досяжні. Я знову користуюсь дужками Айверсона, тому що так коротше. Всі пам'ятають, що таке дужка? Да. Добре. Ось. Значить, що таке є матриця досяжності з алгебраїчної точки зору? У нас матриця суміжності, вона визначає певне бінарне відношення на вершинах, так, відношення сусідства. І матриці суміжності стають одинички на парах з'єднаних вершин, нулики на парах нез'єднаних вершин. Відповідно, матриця досяжності — це транзитивне замикання цього відношення. Одразу пишу. Значить, якщо у вас матриця суміжності визначає відношення сусідства, і матриця ДЖ, матриця досяжності, є транзитивним замиканням цього відношення. Ну, чому це транзитивне замикання? Коли ми розмовляли про транзитивні замикання, я це приклад наводив, так? Якщо у вас є ребро з А в Б і ребро з Б в С, то за транзитивним замиканням у вас повинно бути ребро АС, так? Но ми не малюємо ребро, ми просто кажемо, що існує такий маршрут. Потім, якщо з С є маршрут у Д, то існує маршрут з А в Д. І так ми розворачуємо, розвертаємо, розвертаємо, поки можемо. Ось. Ну, для неорієнтованих графів у нас відношення сусідства є симетричним. Потім ми робимо транзитивне замикання, одержуємо транзитивність. Так? Так ось, якщо у вас G — це псевдограф, де на кожній вершині є петля, або це граф, в якому немає ізольованих вершин, то в нас оце транзитивне замикання створює відношення еквівалентності. Воно розбиває вершини на підмножини, всередині якої кожна вершина досяжна з кожної іншої.
Тобто, а коли ми розглядаємо графи з ізольованими вершинами, то там дуже незручно. Там є підмножина вершин, які досяжні, і є оці окремі точки, які не є досяжними. Так, іноді, для того, щоб уніфікувати підхід, просто за визначенням кажуть, що кожна вершина досяжна сама із себе, шляхом довжини дужини. Ми стоїмо на місці, ми досягли. І тоді ТЖ буде не просто транзитивне, а буде рефлексивно-транзитивне замикання. Бо навіть якщо в мене нема петлі з А в А, і А – це ізольована вершина, вона є досяжна. Там все одно з'являється одиничка на діагоналі. Але це не завжди, тому я просто так. А чому? Тому що якщо ти подивишся на це відношення, то воно не буде рефлексивним. Воно буде симетричним, воно буде транзитивним, але воно не буде рефлексивним. Потрібно, тому що нема там одинички, нема в тебе пар АА. А чому ми можемо зробити замикання АА? Ну що замикання АА нельзя зробити? Можна, але це буде не ось ця операція, так? Тобто її треба внести у визначення цієї операції, цю рефлексивність. Це я сам не хочу. Стоп, а в псевдографах обов'язково существують петлі для всіх? Ні. Але я це проговорював, так, що псевдограф є петля, є на кожній вершині. Для уніфікації вважають, що кожна вершина є досяжною сама з себе. І тоді ДЖ це завжди буде відношення кола. А з індексом G – матриця суміжності. Це відношення еквівалентності, це ми називаємо відношення досяжності. Ні? Ні. Є у вас такий граф, так? Ну тоді ці дві вершини є досяжними, одна з одної, тому що існує маршрут між ними. Ці дві вершини не є досяжними, тому що не існує маршрут між ними. Якщо тут в мене є ще одна ізольована вершина, то вона може вважатись досяжною сама з себе, а може не вважатись в залежності від контексту. І знов таки, це треба дивитися, яке саме визначення використовується. Да? Беремо матрицю суміжності, граф уже. І беремо суму всіх її степенів до n-1. Що таке матриця А в нульовій степені? Это из А в А, типа. Ну, так я понимаю. С точки зрения линейной алгебры. Одиниця. Це одинична матриця. Так, тобто, це матриця, яка створює нам рефлексивність. Угу. Ось. І розглянемо матрицю D. Так, матрицю C не так, що розглянемо. Так.
Матриця D, яка формується за таким принципом. Якщо у вас елемент цей йод дорівнює нулю, то і D йод дорівнює нулю. А якщо цей йод не дорівнює нулю, то ставимо одиночку. Ну тоді ця матриця G. Це буде матрицею досяжності графу G. Обчислюємо степені матриці суміжності до n-1. Додаємо. Дивимося, що одержали. Якщо одержали не 0, ставимо одиничку. Якщо одержали 0, ставимо 0. Те, що вийшло, це буде матриця з нулів та одиниць. І теорема стверджує, що це і буде матриця досяжності графу G. Тобто вона в точності опише, які вершини є досяжні, які ні. Між якими існує маршрут, між якими не існує. Так? Доведення насправді дуже просте. О, хоча виглядає дуже страшно. Ну, якщо у вас вершини досяжні, то між ними існує маршрут. Так? Якщо між двома вершинами існує маршрут, то між ними існує простий ланцюг. Ми це доводили. Так? А скільки може бути вершин у простому ланцюгу? Ну, у вас по простому ланцюгу вершини не повторюються. Скільки у графі? Так, у графі у вас n вершин. Перша і остання можуть повторюватись, тому... n-1. Так, ну, всередині буде не більше, ніж n-1. Ну, окрім крайнього. Так? Тому довжина простого ланцюгу, який поєднує дві вершини, не може перевищувати n. Строго менше, ніж n. Тому... не більш, ніж n-1. Тому ми просто обчислюємо кількість всіх маршрутів довжини 1, довжини 2, довжини 3, довжини n-1. Додаємо. І окремо, що обчислюємо нульовий степінь, це досяжність вершини самої з себе. Для ізольованих вершин. І якщо ми одержали не 0, то у вас існує якийсь маршрут довжини не більш, ніж n-1. Ну, тому ці вершини є поєднані. Ні? Ні. Тепер пишу. Якщо вершина V і досяжна з VJ, то існує маршрут між цими вершинами, а тому існує простий ланцюг між цими вершинами. Довжина вашого простого ланцюга не більш ніж n-1, якщо у вас перша і остання вершина не співпадають. Якщо співпадають, то це окремий випадок, ми це одразу фіксуємо, що вони не досяжні. Давайте тут. Втулимо слово незамкнене. Не більше, ніж n-1, тому що всі вершини повинні бути різними. Так? Там n вершин максимум тоді, і ми найбільша кількість треба n-1. Ну і звідси випливає твердження теорема, я його можу писати. Всі розуміють, що звідси випливає твердження теорема. Ну що, візьмемо простенький граф на 20 вершин, рахуємо матрицю досяжності, звісно, чи ні. Так ось. Візьмемо 25? А? 25 візьмемо. Ну, 30. А, ну да. Граф відношення дружби на студентах потоку фії.
Я до себя цель больше. Так же там функционирует физтеху, давай. Так ось, це не самий ефективний спосіб. Обчислення матриці досяжності. Чому? А, ну дивіться, взагалі кажучи, ось тут ми обчислюємо загальну кількість маршрутів заданої довжини. Не більш ніж заданої довжини. Але мене не цікавить загальна кількість маршрутів. Мене цікавить наявність хоча б одного маршрута. Якщо такий маршрут існує, то можна далі вже нічого не обчислювати. Тому я можу звести це обчислення матриці D з арифметичних операцій у логічні. Розглянемо дві n-ні матриці. Яких елементи є нулями та одиницями. І введемо альтернативну суму та альтернативне множення цих матриць. Альтернативна сума для нас – це логічне або. Або це, або це. І ми його вводимо. Поелементно. Ну, сума матриць по елементу. Ось альтернативне множення, це буде якась матриця С. Треба формулу для добутку матриць переписати у логічних операціях. Оце буде сума по всіх Т від 1 до Н, А і Т на Б та І. Ну і дивіться, коли ми, скажімо, обчислюємо степінь an-1, так? Це було an-2 помножити на a. Ми обчислювали кількість всіх шляхів до однієї вершини, множили на кількість всіх шляхів до кінцевої вершини, так? Але якщо мене не цікавить кількість шляхів, мене цікавить лише досяжність, то дві вершини є досяжними, якщо між ними існує хоча б одна вершина, що перше досяжно до цієї вершини, і це досяжно до кінцевої. Т досяжно з І, Й досяжно з Т. Ставимо логічно так, щоб це були одночасні умови. Так? А потім я просто перебираю всі можливі вершини, бо мене цікавить наявність хоча б однієї такої вершини. Ось. Тобто маємо... Можна просто обчислити матрицю досяжності. Якщо взяти і в цій формулі замінити всі арифметичні операції на логічні. Ну що буде простіше? Зараз ви спеціально прийдемо. А що вам каже ваша математична інтуїція? Ваша логіка? Стой слушать вас. Це дуже погано. По-перше, я помиляюся. По-друге, я можу помилятись спеціально, щоб перевірити, чи уважно ви мене слухаєте. По-третє, я ніколи не зізнаю, що я помиляюсь не спеціально. Так? Тому що всі мої помилки – це спеціально для того, щоб ви відслідковували те, що відбувається. Четверте, ну, беремо штат ліндовський процес. Та операція додавання регістрів займає там умовні 10 тактів. Операція логічного або один так. Коли ви піднесете матрицю до степені, там числа множаться, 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 вони все ростуть, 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 ростуть. І самі арифметичні операції із ростом довжини числа, вони стаються складнішими і складнішими. А тут ніякого росту не відбувається.
Воно все знов-таки за один так. Більш того, в регістрах у нас 32 біти або 64 біти. Можна ці операції робити пачками. Тобто паралельно 64 логічних або на бітах. А чому так, що або один? Чому або один, а тому що? Тому що додавати. Ну, достовчик колись додавав. Тобі легче плюс. Добавляєш і можуть. Там біди переносу з'являються. Може з'являтися, може не з'являтися. А потім у вас колись буде архітектура ЕВМ, і ви це будете самі планувати. Так ось. Ота формула – це ще не самий оптимальний шлях обчислення матриці досяжності. Можна ще швидше. Давайте ще. Зараз ми з вами розглянемо алгоритм. Він носить назву алгоритм Оршала. Ну, це чувак, який його видав. Алгоритм Оршала. Він буде виглядати незвично. Він буде виглядати місцями як чорна магія. Але на виході ви одержите матрицю досяжності. І я спробую вам пояснити, чому. Так. Все розповісти. Добре. Отже, на вході в алгоритм у нас повинен бути гра вже представлений його матрицею суміжності. Тобто гра для цього алгоритму представляється у вигляді матриці суміжності. На виході ми маємо послідовність матриць. W0, W1, W2n, де n – це кількість вершин у графі і відповідно розміри матриці суміжності. Це матриця W0. Це буде власна матриця суміжності графа. А матриця W1 це буде матриця досяжності графа. Присвоїмо матриці W0 значення А. Стоп, W0 чому рівняється? Матриці А. Ні, то матриці А. Було б дивно. Потім пробігаємо всі індекси матриці W. Потім пробігаємо всі індекси елементів матриці W. І виконуємо таку операцію. Я буду позначати матриці у програмістському стилі. Тобто це ійоти елемент матриці W(k). Треба взяти ійоти елемент матриці K-1. Потім зробити логічне або. Тут буде елемент ІК матриці K-1 помножений на
елемент К-Йод матриці темного собі. Тобто все потрібні цикл фор. Його треба пробігти. Оце все очислити. І якщо мені треба рефлексивність, а у графі можуть бути ізольовані машини, то наприкінці просто проставляємо на діагоналі одиночку. Вже одинична матриця є, або нічого? Там деякі є, деякі ні. Ні. Я звик, де є. Ось. Тобто це одинична матриця. Що ти? Добре. Давайте розбирати, що тут відбувається. Ну, це весь алгоритм. Він справді виглядає як чорна магія, але це тому, що ви не знаєте алгоритм Баумана Форда. Дізнаєтесь? А там, якщо треба, то що? Ну, якщо ми визначаємо досяжність ізольованої машини як існуючу, то треба поставити одинички на діагоналі. Якщо ми не визначаємо, то, ну, закінчуємо. Я просто не вижу, що там. WN логічно або з одиничною матрицею є. Там дубль ВН і дубль ВН. Так. А, все. Так. Так, дивіться. Починаємо розбір оцієї форми. Це добуток матриці. А ось ні. Якби це був добуток матриці, тут би стояла сума. А тут суми немає. Тому ви погоршило. Є швидше. Він не обчислює, ну, степені матриці суміжності і додає її. Він користується тим, що коли ви будете обчислювати ці степені, у вас буде виникати багато спільних елементів, які не треба кожен раз обчислювати. І зараз ми до цього дійдемо. Дивіться. Якщо ось цей елемент дорівнює нулю, тобто вершина К з вершини І не є досяжною поки що в кавичках, ловка, то оця строчка, цей рядок, перетворюється у що? Ми просто переписуємо рядок з попередньої матриці. Тобто для всіх і, ну, не так все, для заданого і, для якого ось це дорівнює нулю, і для всіх й, це стовпчик. Так, ми просто переписали стовпчик матрицю в нову матрицю. Так? Якщо ж ось цей елемент дорівнює одиниці, то там формула буде такою. Це буде елемент з попередньої матриці, або, ну, ось це дорівнює одиниці, то ми можемо його просто опустити, одиниці помножити на що завгодно, це оце що завгодно. І якщо це розглядати як досяжність, то ми одержуємо, що ось тут елемент Й буде досяжний з елементу І, або якщо він був досяжний раніше, або якщо він досяжний через вершину ВК. Тобто тут маємо маршрут з І до К, а тут тоді маємо або не маємо маршруту з К до Й. Так? Ну, понятно. Це через лекцію. Це що? Воршал має, здається, 6 чи 7 в мене різних інтерпретацій. Це шляхи мінімальної довжини, це кількість шляхів, це ймовірність проходження шляхом.
Так ось. Добре. Матриця WK, яку ми обчислюємо. Алгоритм ось тут завершується. Ну ось тут ми завершили обчислити всі W2 і ми їх повертаємо. Не виписую один окремий рядок, повернути матриці. Це вже пояснення того. Це пояснення, як працює ось цей рядок. Це основний рядок цього алгоритму. Так ось, матриця WK. Це буде матриця досяжності. Граф уже. Якщо обмежити всі проміжні вершини на шляхах лише вершинами від першої до катої і не чіпаючи всі інші вершини. Ну, ми обмежуємо всі проміжні вершини на маршрутах лише вершинами змножені в 1, в 2, в k. Ну і відповідно, коли ми дійдемо до матриці WM, то там будуть всі можливі проміжні вершини, тобто це будуть всі можливі маршрути, які ми розглядаємо. Тому це буде матриця досяжності. Так ось, доведення цієї теореми. А ви мені сказали, чому пустити? Чому? Ви мені сказали, чому варто достичі. Скільки потрібно зробити операцій, щоб виконати піднесення матриці до степеня? Ну, множення двох квадратних матриць, скільки операцій? Ну, ви повинні для обчислення одного елементу перемножити рядок на стовпчик. Це буде n множень. Скільки у вас елементів? N на n. n квадрат. Тому обчислення добутку двох матриць це буде n в кубі операцій. У вас матриць від 0 до n мінус 1. Так? Кожна матриця може обчислювати шляхом множення на попередню. Ну, але їх n штук, тому загальна кількість операцій, які ви виконаєте, буде n в четвертій. Так? Так. А тут n в кубі. У вас потрійний for, кожен for робить n операцій. Тобто n на n на n операцій за Q. Є ж щось, що ти сказав? Швидше, ніж у Warshall? Не знаю. Ну, все, що я читав, Warshall прискорюється за рахунок реалізації. Тобто це все об'єктові операції, їх можна пачками над регістрами виконувати. Тобто там лінії не прискорені. Так. Так ось. Матриця W0. Це фактично матриця суміжності. І вона описує нам наявність маршрутів без проміжних вершин. Тобто початок, кінець, одне ребро. Жодних проміжних вершин. Тобто я можу сказати, що це є досяжність. Без проміжних вершин. Матриця W1. Ну, знову дивіться на п'ятий рядок. К дорівнює одному. І ми перевіряємо, чи можемо ми з вершини VI дійти до вершини V1. А потім, чи можемо ми з вершини, тут буде W0, W0, чи можемо ми з вершини 1 дійти до вершини J. Тобто, чи може бути вершини VI та VJ, чи просто поєднані ребром, чи поєднані ланцюгом через вершину V1. Так? Ну так. Да.
Ну то давайте мені якусь емоційну реакцію. Та, сенсе, ми все розуміємо, сенсе. Це не смішно, так? Матриця W1 розглядає всі маршрути між парами вершин, які проходять через вершину V1, та всі попередньо розглянуті вершини. Але попередньо розглянутих вершин в нас аж ні жодної. Тому це буде просто досяжність через V1. Матриця W2. Знов таки, ми розглядаємо досяжність через вершину V2. Тобто, чи існує маршрут від початку до V2 і від V2 до кінця. А також ще раз всі попередні, але попередня це вершина V1. Ми досяжність через неї вже розглянемо. Так? W3 – це досяжність через V3 та всі попередньо розглянуті. Саме V2 та V1. V4 та V3, V2, V1. І на кожному кроці із ростом G в мене це все змінюється, змінюється. Я розглядаю все більше, більше, більше досяжності. Ось. Ну і я тут ставлю жирну трикавку і кінець доведу. Так ось, чому це швидше за віднесення матриці якогось? Зараз сказав. Ні, я зараз сказав по числах. Так? Чому це ідеологічно швидше? Значить, цей алгоритм побудований на так званому принципі динамічного програмування. Хто чув це слово сполучення? Дехто чув? Так? Значить, що таке динамічне програмування? У вас є задача. Для обчислення цієї задачі треба обчислити певну кількість підзадач. Для обчислення цих підзадач треба обчислити ще певну кількість підзадач, і ви так можете опускатись на нижчий рівень, на задачі, які не поділяються, які потрібно розв'язувати загалом. Потім ви з цих задач будуєте відповідно розв'язок вашої великої задачі. Так? Але під час цього декомпозиції, це зветься, у вас можуть виникати однакові підзадачі. І ви їх будете розв'язувати, хоча ви їх вже розв'язали. Ви їх будете ще і ще і ще розв'язувати. Так ось, динамічне програмування. Тут програмування це не те, що ви на компіляторах пишете. Це програмування в сенсі процедура обчислення. Динамічне програмування полягає в тому, що ми ось ці підзадачі, які в нас виникають, відсортовуємо таким чином, щоб для розв'язання поточної задачі нам були потрібні розв'язки лише попередніх задач. Тобто це буде таке собі топологічне сортування часткового порядку. Ви вишуковуєте ваші задачі в рядок і починаєте розв'язувати від першої до останньої. І ви кожну підзадачу будете розв'язувати один раз. І ніколи не будете повертатись. Тобто у вас все, що необхідно для обчислення, воно вже буде на поточний момент. Ось так, коли ви обчислюєте, скажімо, якусь там степінь там, а в четвертій, так, то вас тут, ми її обчислювали як а в третій на а. Так? Досяжність від вершини а до якоїсь вершини, довжини 3, а потім ще окреме ребро, четверте, так, до кінцевої вершини. Так ось, у вас всередині цього А3 вже міститься куча повторюваної інформації. Ось. А потім, коли ви множите її на А, ця інформація ще дублюється. Значить, Оршо вигадав, як оце дублювання прибрати. Ось саме з цим шляхом, коли ми не розглядаємо всі можливі маршрути між ітою та йотою вершиною. Ми розглядаємо спочатку всі маршрути, які не містять проміжних вершин. Так? Потім, які містять одну проміжну вершину, і це саме вершина V1.
Потім маршрути, які проходять через вершину В2. Відповідно, всі маршрути у нас структуруються за наявністю проміжних вершин. Кожен маршрут ви будете розглядати лише один раз на кожному кроці. І для того, щоб побудувати маршрути, які проходять через В2 та В1, ну, вам потрібні маршрути, які проходять через В1. І все. А ви їх розглянули на попередньому кроці. І так, на кожному кроці додаєте одну вершину, розглядаєте нові маршрути. Додаєте ще вершину, розглядаєте ще нові маршрути. Наприкінці виявляється, що ви розглянули всі можливі маршрути. Ось оцю ідею, цю ідею динамічного програмування, вона ще нас буде, навіть в нашому циклі лекції, ще неодноразово. Алгоритм Оршела узагальнюється, про це поговоримо. Він розв'язує там з десяток різних задач, якщо поміняти ось цей рядок на якийсь інший. Існують інші алгоритми на основі динамічного програмування. Ну, дійдемо, ще дізнаємося. А поки що потрібен приклад, бо ви все одно нічого не зрозуміли. Так. Дивіться, що я тут нарував. Скажімо, візьмемо ось такий граф. Граф маленький, то його матрицю досяжності можна одразу намалювати. Ну це дуже добре, ми знаємо, що ми повинні одержати наприкінці. Так, далі. Треба побудувати його матрицю суміжності. Ну дивимось. Є 5 матриця у нас виходить. Вершина В1 поєднана лише з В2. Тому 0, 1, 0, 0, 0. Вершина В2 поєднана з В1 та В3, тому 1, 0, 1, 0, 0. Вершина В3 поєднана лише з В2, тому 0, 1, 0, 0, 0. Вершина В4 та В5 поєднані лише самі з собою, тому ось так. Ось така в нас матриця суміжності. Далі починаємо обчислення. Для того, щоб обчислити матрицю W1, треба взяти перший рядок і перший стовпчик цієї матриці. Пробіжатись по першому рядку, подивитись, якщо в нас 0, то ми цей стовпчик просто переписуємо в нову матрицю. Це ось це. Якщо в нас 1, то треба до цього стовпчика заорити оцей стовпчик, тобто додати за логічним або, і результат записати в нову матрицю. Так? Тому матриця W1. Тут 0, тому перший стовпчик просто переписуємо. Тут 1, тому ці два стовпчики потрібно логічно додати і записати, що вийде. Що вийде? 1, 1, 1, 0, 0. На? Тут 0, тут 0, тут 0, тому ці всі стовпчики просто переписуються. Те саме, що у вас і було. Тому тут буде 1, 1, 1, 0, 0. Тут одиничка, тому знову оримо ці два стовпчики. 1,
тут нулик, тут нулик, тому це просто переписано. Далі, щоб обчислити матрицю W3, потрібно взяти третій рядок та третій стовпчик. Пробігтись по третьому рядку, заорити, записати. Ну, процедура вже зрозуміла, здається, так? Так, мабуть, треба щось витратити. Одинички стоять десь тут, тому ці три стовпчики вони однакові, якщо ви орите, не орите, там все одно. Тут стоять нулики, тут нічого не змінюється. Тому я зараз роблю чітко і кажу, що матриця W3 виглядає так само. Тепер переходимо до матриці W4. Переписуємо. Перші чотири стовпчики просто переписуємо, бо там стоять нулі. Значить, у нас тут стоїть одиниця, тому ці два стовпчики треба заворити. Ми держимо 1-1 наприкінці. Ось от, так? Ось. І нарешті остання п'ята вершина. П'ятий рядок, п'ятий стовпчик. Маємо 1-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 
дивиться, тому треба заорати ці два рядки. Ну і п'ятий рядок перенесемо без змін. І ось ця матриця буде матрицею досяжності графу G. І ми бачимо, що вона має блочну структуру, блокову структуру. Тобто в мене є сукупність вершин, які досяжні у нас одні, є інша сукупність вершин, які досяжні у нас одні, а між ними вони не досяжні. Що це в нас є? Класи еквівалентності за відношенням досяжності. Оце один клас еквівалентності, оце інший клас еквівалентності. Наступного разу ми дізнаємося, що вони звуться компонентами зв'язності. Ось. Ну, зараз занотуйте, що для довільного графу завжди можна впорядкувати вершини таким чином, що його матриця досяжності буде мати блокову структуру. Так, а взагалі, що таке блокові матриці? Нам не розказували. Ні? Ну, зараз. Зараз поясню це просто. Так, написали? Так. Завжди можна впорядкувати вершини таким чином, що матриця досяжності буде мати блокову структуру. І що таке блокова матриця? Берете матрицю, а замість елементів вставляєте матриці.
Зокрема, ось ця матриця має форму, яку якось назвемо, літер не вистачає. Наприклад, Y1, 0, 0, Y2. Де матриця Y – це буде матриця з одних одиниць, і вона буде квадратна. Так? І матриця Y2 – матриця з одних одиниць і буде квадратна. А нулі – це 0. Тобто у нас тут Y1 – це 3 на 3 матриця. А Y2 – це 2 на 2. Відповідно, це фіксує. Значить, що там? Матриця досяжності має блокову структуру, так? А, причому на діагоналі. Будуть стояти квадратні блоки. З одних одиниць. А всі інші елементи будуть дорівнювати нулю. Значить, кожен блок описує окремий клас еквівалентності за відношенням досяжності. Це краще теж зробити. Ще раз. Кожен блок описує клас еквівалентності за відношенням досяжності. 14 нулів. Так, мабуть, більше ніж 14. Кожен блок описує клас еквівалентності за відношенням досяжності. Ну і відповідно, чому мені потрібна одинична діагональ, бо якщо у вас є ізольована вершина, це окремий клас еквівалентності. Якщо там не буде стояти одиничка, ну там не буде блоку розмір 1 на 1 з одиничкою. Добре, дякую за увагу. До зустрічі.